Сьогодні у нас дуже незвичайний захід, це у нас сьогодні Велесова ніч. Він ще називається Хеллоуін. В Америці, в Європі називається це свято або захід Хеллоуін. Ну, у нас він на Україні називається Велесова ніч. Ну, Велесова ніч – це такий захід, коли з'єднуються душі людей, які вже вийшли за завісу, і які ще знаходяться по цей бок завіси. Не назвав би його святом, це який отакий час містичний, коли дуже можна доторкнутися до духовного світу. Сьогодні буде звучати моя музика як композитора, сьогодні буде звучати музика Світлани Косяк, сьогодні приїхала моя учениця, яка жила в Чехії, дуже там багато ми з нею працювали, і сьогодні буде прем'єра цілого ряду нових композицій. Популярної музики, так що буде звучати сьогодні містична, так ми затрагуємо тему «Містичний Кременчук» і буде звучати містична музична поема «Привіт, Іларія», яка пов'язана з будинком нашого музею.